Так, всім привіт, ребята. Хочу провести такий експеримент. Коротше, у мене є такий дрон. Хочу провести експеримент. Скільки цей дрон підніме, точніше, яку вагу підніме цей дрон? Я думаю, буде всім цікаво. Але є одне но. Якщо це відео набере багато лайків, то я обов'язково запущу на вулиці цей дрон і будемо відважимо, скільки він піднімає яку вагу. Я думаю, вам буде цікаво знати. Так же само буде цікаво знати і мені. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо пробувати, скільки цей агрегат піднімає уверх вагу і яку він набере висоту. Ось так у мене працює, як бачите. Будемо пробувати. Експериментувати. Пишіть коментарі, які ви, які ще можна поставити експерименти на цьому дроні. Мені буде його не жалко, так як він не дуже із дорогих. В ньому ще можна буде замінити, попробувати камеру. Я вже говорив у попередніх відео. Ну і попробувати якось так замінити в ньому акумулятор, щоб надовго хватало. Ну це все буде потім. Але будемо пробувати поки, наскільки він, як він далеко літає і наскільки він піднімає вагу. Ось така ситуація. Так що, друзяки, підписуємося, ставимо лайки і пишемо коментарі. Всім пока. Чекаємо, чим більше лайків, чим більше коментарів, тим швидше вийде відео. До зустрічі!